сектори. Ось лівий сектор. Переконаний, що все буде гаразд, дасть свій результат. Безпосередньо вже в фінальній стадії ЄВ. Тепер на озброєнні арбітри при винесенні остаточного рішення отримують і беруть до вас власне змію заблокувати Джорджині Вейналдома. Олександр Зубков вдали на полону при суперника. Зараз ми дивимося точно скидку зробити. Быстренько на метро.